28 квітня до Севастополя після завершення участі у черговій активації Чорноморської групи військово-морського співробітництва Black Sea 4 повернувся корабель управління Славутич Військово-морських сил України. Привітали учасників активації з успішним поверненням і наші кореспонденти. Хлібом сіллю зустрічали на рідній землі екіпаж корабля управління «Славутич», який прибув до Севастополя по завершенню квітневої активації Чорноморської групи військово-морського співробітництва «Black Sea 4», що тривала в Чорному морі з 5 по 28 квітня. Крім безпосередньої участі у активації, екіпаж корабля взяв участь у морському параді з нагодою ювілейного святкування 10-ї річниці з дня створення військово-морського з'єднання «Black Sea 4», що урочисто відзначалося 8 квітня. На переході морем екіпажі провели низку навчань та тренувань. 14 квітня склад учасників військово-морського з'єднання з дружнім візитом зайшов до Севастополя, а 23 квітня відвідав порт Новоросійськ, де взяв участь у святкуванні Світлого Христового Воскресіння. Офіційним закінченням активації стала зміна оперативного управління кораблями, яке перейшло від командувача Black Sea 4 до командувань Національних військово-морських сил. На причалі бухти Курина корабель зустрічали заступник командувача українського флоту віце-адмірал Сергій Єлісєєв, члени військової ради флоту, особовий склад центру морських операцій Військово-морських сил Збройних сил України. Після швартування Славутича командир походу капітан першого рангу Олексій Неїшпапа доповів заступнику командувача флоту про успішне виконання екіпажем корабля всіх поставлених під час участі в активації міжнародного з'єднання завдань. Дальше, адмірал, корабль «Україна Славутич» завдання щодо участі в 11 квітня активації «Блекзєдня» «Блексофор» виконав. Особовий склад «Здоров», батарейщини в ладу, після поповнення запасу корабль готов до виконання поставлених завдань. Командир походу капітан першого рангу Неїшпапа. Під час виступу на урочистому мітингу, що відбувся на борту корабля, заступник командувача Військово-морських сил України віце-адмірал Сергій Єлісєєв зазначив. Завдання виконує командира Блексіфера, групи командира походу, всі завдання, всі програми, активація виконана на повністю. Всі завдання виконаному успішно. Я дуже приємно сьогодні констатувати, що українські моряки черговий раз, а наш корабель «Славутич» вже відбулося 11 раз, гідно представляє нашу державу в Чорному морі. Гідно захищають наші морські території і виконують міжнародні зобов'язання. Я дуже вдячний командиру проходу, командиру корабля, всьому офіцерському корпусу, всьому екіпажу корабля за те, що виконано завдання за цифру відмінно. Заступник командувача подякував екіпажу «Славутича» за якісне виконання поставлених завдань та побажав морякам подальших успіхів у піднятті престижу Військово-морських сил України. Привітав екіпаж корабля з успішним виконанням поставлених завдань і почесний голова громадської організації «Ветерани Військово-морських сил Збройних сил України» віце-адмірал у відставці Микола Клітний, який особисто проводжав корабель управління «Славутич» до участі у черговій активації Чорноморської групи військово-морського співробітництва «Black Sea 4». Ми гордимося тим, что украинский военно-морской флаг отмечается практически во всей западной части земного полушария. Это говорит о том, что традиции запорожских казаков продолжаются и будут жить и умножаются именно вами, молодыми моряками украинского флота. За словами командира корабля управління «Славутич» капітана другого рангу Максима Кіріакіді, під час цьогорічної активації оперативного з'єднання Чорноморської групи військово-морського співробітництва «Black Sea 4» корабель управління «Славутич» пройшов понад 1860 морських миль. Його екіпажем проведено 25 корабельних навчань та 52 корабельних бойових тренування. Хочу поблагодарити ще раз вас за оказану нам довіру і сказати, що наш корабель готовий до виконання всіх поставлених завдань, і ми чекаємо на це завдання. Як повідомив заступник начальника штабу командування Військово-морських сил Збройних сил України капітан першого рангу Андрій Риженко, керівництво українського флоту і надалі приділятиме велику увагу співпраці з колегами з інших країн. Ми будемо пропонувати нашим партнерам якось покращити організацію навчань в морі, можливо, залучення Black Sea 4 під час навчань регіональних в Чорноморському регіоні. Ці питання будемо обговорювати, виносити на обговорення робочі
інші групи БЕКСІФОР, значить, для того, щоб ще поліпшити дії багатонаціонального з'єднання. Це дуже важливо в Чорноморському регіоні, будемо продовжувати це. Ну і безумовно, що корабель управління «Славутич» – це такий дуже вдалий приклад участі України на міжнародній арені, на багатонаціональних навчаннях. Я думаю, що це, що у цього корабля в майбутньому це не остання активація, а буде ще багато у майбутньому таких подібних заходів. 10 квітня о 6:30 під час перебування в порту Стамбул корабель управління «Славутич» провів зорове розпізнавання та привітав сигнальними прапорами та світловими сигналами великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський», що повертався через протоку Босфор з Лівії, виконуючи гуманітарну місію з евакуації українських громадян. Дві бойові одиниці Військово-морських сил України зустрілися в територіальних водах Туреччини. Небагато країн в світі мають великий флот. Україна військово-морський флот має. Дуже багато пропозицій зараз від міжнародної спільноти щодо направлення кораблів для виконання миротворчих функцій. Командування ВМС працює над цим. Ну, питання фінансового аспекту – це безумовне, дуже серйозне питання. Будемо старатися нагружати, навантажувати наші кораблі, щоб вони перебували в морі, виконували завдання. Ну і демонстрували флаг Військово-морських сил України як морської держави. Ну і отримували практику, морську практику, щоб бути реальними моряками. Участь кораблів Військово-морських сил України в міжнародних заходах не тільки репрезентує Україну як морську державу, а й сприяє відпрацюванню злагодженості дій екіпажами країн-учасників Чорноморського з'єднання щодо постійного контролю за безпекою мореплавства Військово-морських сил країн Причорноморського регіону.